Портрети можна в лаців у державних закладах поруч із національними символами. Це демонстрація лояльності чи пережиток Радянського Союзу. Певні активісти вважають, таке явище недалеко відійшло від культу особи. Саме тому вони виступили із ініціативою заборонити ідолопоклонництво на державному рівні. Слова гімну, герб, прапор і обличчя президента – типовий стенд, що можна зустріти у першому ліпшому державному закладі. Чи доречно прираховувати очільника країни до її національних символів? Громадський активіст Олег Чистопольцев певен, що таке неприпустимо. Ми вважаємо це пережитком прошлого, наслідством Совка і тоталітарного режиму. Не може бути чоловік прирівняний державним символом. Чоловік, чиновник – це в прежде всего, это менеджер, даже топ-уровня, но это все равно человек. Он представитель власти, но не символ государства. Пан Олег демонструє особистий трофей – портрет гаранта Конституції, який він переконав співробітника правоохоронних органів зняти зі стіни кабінету. Маленька перемога активіста не влаштовує. Він зі своїми однодумцями пропонує позбавлятися шкідливої звички на державному рівні. Ми звернемося до депутатів Верховної Ради, о том, с предложением, чтобы они выступили с законодательной инициативой в Верховной Раде, в нашем единственном, да, законодательном органе высшем, о том, чтобы это запретили. Запрет для размещения держслужбовцев в кабинете держслужбовцев. Найчастіше до такого своєрідного ідолопоклонництва схильні навчальні заклади. Знімальна група 9 каналу вирішила проінспектувати кілька шкіл на предмет портретів можновладців. За порогом 54-ї школи ми одразу ж натрапили на класичний варіант стенду. Директорка, втім, вважає фото Петра Порошенка на ньому цілком прийнятним. Ні, ну так інтересно. Президент есть президент, и все, вы меня не переубедите. Первое его главное место – это при входе в школу. А как? Президент страны. А кто должен другой висеть там? В іншій школі на нас чекав іще більший сюрприз – портрет колишнього голови Дніпропетровської облради Євгена Удода. Втім, директорка закладу запевнила – стенд уже скоро замінять. Два роки тому назад нам його предоставили, в принципі, повністю була інформація по проєктам, які існують в обласній раді. На сьогоднішній момент цей стенд підлежить реставрації. Там ніякі, да, вищестоящі у нас люди, які займають должності, у нас не будуть предоставлені. У цілому ж у школі царює патріотичний дух. Стіни завішані портретами Шевченка та малюнками дітей. А замість обличчя можновладця над робочим столом Тетяни Журової – прапор та вишита цитата з Кобзаря. Активісти сподіваються невдовзі побачити щось подібне у всіх кабінетах держслужбовців. Юлія Трофімова, Дмитро Бальчак. Новини 9 каналу.